8 жовтня балтяни короваями із запашної пшениці, вирощеної на полях Балщини, зустрічали депутатів Верховної Ради України, депутатів обласної та районних рад Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та аграрів 15 північних районів на форумі аграріїв Одещини, який проходив в актовій залі Балтського педагогічного училища. Сьогодні на Балтській землі ми приймаємо 15 районів півночі Одеської області. Це в основному аграрії. Зібрання присвячене питанням землі, питанням сільського виробництва та іншим, скажімо так, проблемним питанням, які сьогодні є нагальними для кожного сільгоспвиробника. Від мілкого, який має 5 гектарів, до крупного, який має 1, 2, 3, 5 тисяч гектарів. Ініціаторами цього заходу виступила партія «Батьківщина». Цей захід передбачає спілкування пряме, тобто як в рамках форуму. Будуть виступаючі, будуть озвучувати проблемні питання, будемо обговорювати ці питання і, звичайно, будемо формувати позицію, яку, можливо, якщо у нас виробиться таке рішення, ми будемо направляти до Верховної Ради України, до президента. В Україні сьогодні аграрії займають чільне місце. Я думаю, що вони вийшли зараз по завезенню валюти для держави на перше місце. Якщо у нас раніше було металургія, то я думаю, що зараз у нас аграрії. Сьогодні порядка 600 мільярдів гривень вони вносять у бюджет коштів. Це велика сума, і я думаю, що до них увага на сьогоднішній день дуже не та, яка би повинна бути. Розуміючи цю ситуацію, Юлія Володимирівна завжди підтримувала і село, і підтримувала аграріїв, і вона хоче на сьогоднішній день опять підняти цю тему, особливо у південних регіонах наших Одещини. Ви знаєте, що хліб тверде зерно у нас найкраще, тому треба це розвивати, допомагати. Якраз отакий практичний підхід до аграріїв, що робить «Батьківщина» в Одеській області, що робить Юлія Володимирівна «Батьківщина» в Україні, оце якраз допомога нашим аграріям і допомога в їхньому бізнесі, нелегкому труді. Шановні депутати Верховної Ради, обласної ради, гості і присутні! Дозвольте форум аграріїв півночі Одеської області оголосити відкритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у Божій сторонці. Форум відкрив перший заступник голови Одеської обласної ради Олег Радковський. От лица обласного совета поздравить вас со знаменательным событием, с открытием форума аграриев северных районов Одесской области. Аграрный сектор очень важен для экономики Украины. Ведущие мировые эксперты отметили всего две отрасли народного хозяйства, которые могут привести к экономическому прорыву любой страны, в том числе и Украины. Это информационные технологии и это аграрный сектор. Поэтому уделить особое внимание аграрному сектору в Украине, решить те проблемы, которые волнуют прежде всего вас, аграриев, помочь в решении этих проблем, сделать нормальную систему налогообложения, сделать труд аграриям таким, чтобы была достойная зарплата у тех, кто работает на земле, чтобы фермеры, кто дает работу, трудились в прозрачном законодательном поле. Наш долг, и мы должны сделать все, чтобы мы изменили ситуацию в Украине.
Украина, как вы знаете, имеет 27% мировых запасов чернозема. При этом эталон чернозема, который находится в Парижском музее, он с Кировоградской области. То есть наш долг и таких условий, как имеет Украина по развитию аграрного бизнеса, по-моему, не имеет ни одна страна в мире. Я бы хотел остановиться на тех основных проблемах, которые будут сегодня обсуждаться на форуме и которые волнуют всех аграриев нашей страны, в том числе и Одесской области. Но самая первая и важная проблема – это рейдерство на Украине. Сейчас оно достигло колоссальных масштабов. Я приведу такие факты. Кировоградская область, там 2 миллиона гектар сельскохозяйственной земли, это 5% сельскохозяйственной земли Украины. За прошедший год, еще нету конца года, 3000 случаев рейдерства. 3000, вы вдумайтесь в эти слова. Массовый бандитизм, запугивание фермеров. В Одесской области, я хочу привести такой пример, только 3 случая того, что просто убили фермеров, которые не хотели отдавать деньги и не хотели отдавать свой урожай. Схема в рейдерстве очень простая. Покупается решение любого районного суда. Приезжают молодчики, потому что масса молодых людей уже нигде не хочет работать. Они просто занимаются рейдерством, и это доходная профессия. Убирают урожай, который выращивал фермер по этому решению суда. И отдают его на хранение, как правило, частному лицу. Это обычно или житель Крыма, или Донецкой области. И ровно через неделю, когда фермер бежит в суды, получает постанову об отмене этого суда, у нас нету ни человека, ни урожая. К сожалению, масштаб рейдерских атак на Украине колоссальный. И нам надо срочно вводить изменения в законодательство для того, чтобы те люди, которые занимаются рейдерством, не отделывались административным штрафом, а была строгая уголовная ответственность. Если будет, допустим, 3 или 5 лет лишения свободы, я думаю, что количество рейдерства в сельскохозяйственной отрасли уменьшится сразу в десятки раз. Мы должны уделить внимание этой проблеме. Хочу сказать, что мы создали неделю назад антирейдерский штаб в Одесской области. Его возглавляю я, и о всех случаях рейдерских захватов земли прошу сообщать в наш штаб. Мы оставим телефоны. Сегодня Михаил Дмитриевич Лазаренко нас пригласил в село Песчаное. Мы открывали памятник Шевченко, который Михаил Дмитриевич восстановил за свои деньги. Было торжественное событие. Но сразу после открытия памятника ко мне подошли фермеры и сказали: «Михаил Дмитриевич, Олег Владимирович, защитите, помогите». В прошлую пятницу вообще приехал какой-то батальон Азов в село Песчаное. Даже без постановления суда просто хотели начать убирать урожай, угрожали, пугали. Хорошо, что люди вышли и отстояли непосредственно свой урожай и свое село. С этим надо бороться, и этому надо положить конец, чтобы этого не было ни в Одесской области, ни в Украине. Вторая важная колоссальная проблема – это государственная поддержка аграрного сектора экономики. Приведу такие цифры. В государственном бюджете на следующий год, в проекте государственного бюджета, я поправлюсь, выделено всего 5 миллиардов гривен на поддержку сельскохозяйственной отрасли. Это в стране, где доходная часть бюджета у нас 706 миллиардов гривен. То есть это меньше 1% для отрасли, которая должна стать локомотивом экономики, которая должна поднять экономику нашей страны и получить страну, привести нашу страну в европейскую семью народов. Потому что столько валютной выручки и столько прихода в страну валюты, как дает аграрный бизнес, не дает ни одна отрасль народного хозяйства. Из этих 5 миллиардов 700 миллионов только идет на содержание Академии наук. Влияние и помощь от которой, к сожалению, мы не видим. Поэтому выделить субсидии, помочь мелкому фермеру, принять соответствующие законы, особенно в Верховной Раде, это очень важная задача для всех нас, не только в областном совете, но и в первую очередь для нашей фракции Верховной Раде Украины. Вадим об этом тоже подробно расскажет. Третья очень важная проблема – это мораторий на продажу сельскохозяйственной земли.
Вы прекрасно понимаете, что в условиях сегодняшнего состояния дел в экономике, если объявят открытые аукционы по продаже земли, 10 кланов, которые сегодня существуют в Украине и скупили всю сельскохозяйственную землю, просто купят ее на аукционах, и фермерам ничего не достанется. Многие себя утешают, что у нас есть вот договора аренды на 1000 гектар земли, на 1500 гектаров земли на 10 лет. Хочу всех заверить, что будет признано, что эти договора незаконны, будет и аукцион, и все земли окажутся вначале в руках 10 кланов, которые существуют у нас в стране, а потом они плавно перекочуют к иностранным инвесторам и в конечном итоге окажутся в руках китайского капитала, потому что он скупает поголовно землю по всему миру. На прошлом форуме приводили такой пример, что они уже в Танзании, это африканская страна, скупили порядка 70% всех земель. Земля – это всеобщее достояние народа, и решать вопрос этот надо на Конституции. Я хочу поблагодарить Вадима Евгеньевича, который на последний пленарный день в пятницу на сессии Верховной Рады Украины сумел добиться принятия закона о продлении моратория на землю на один год. Фракция «Батьковщина» просила до 2022 года, но одержана маленькая победа, и закон нашего лидера, в том числе усилиями Владимира Евгеньевича, был принят, и мы добились продолжения на один год моратория на землю. Хочу его поблагодарить, давайте мы его поприветствуем, что он защищает всех аграриев. Следующая важная проблема для аграрного сектора экономики – это налогообложение. Полный хаос, полная неразбериха, как платить НДС, постоянные дифференцированные расценки. Аграрный сектор нуждается в прозрачной, понятной системе налогообложения. Должна быть плата за 1 гектар обрабатываемой земли. Она может быть дифференцированная в зависимости от того, крупный, средний или мелкий фермер. Но нам надо приходить к понятной, нормальной системе налогообложения. Это упростит бизнес и упростит то, что капитал не будет уходить в тень. Это необходимо для аграрного сектора, и мы должны всячески этого добиваться. Вкратце, это основные проблемы, которые волнуют аграрный сектор. И я уверен, что те вопросы, которые вы будете сегодня задавать в зале, они будут актуальными. Мы их обязательно послушаем. В зале присутствует у нас депутат Верховной Рады, как я уже сказал, Вадим Ивченко. Депутаты областного совета Олег Батлюк, Александр Барский, Олег Корженко, Петровского Сергея Александровича, Михаил Дмитриевича Лазаренко, они сидят в президиуме, я про депутаты областной рады, которые очень много делают для того, чтобы защитить аграрный сектор, и очень много делают для Балтского района, чем я очень горжусь, и мне приятно работать с такими депутатами. Заместитель председателя областной рады в моем лице. Поэтому давайте обсуждать. Я прошу, чтобы обсуждение было открытым. У кого есть острые вопросы, критики, не надо стесняться. Выходите на трибуну, задавайте. Мы должны по итогам сегодняшнего форума принять резолюцию. Должны посмотреть, что мы делаем, должны принять, за что мы боремся. И я уверен, что если мы объединим наши усилия, то вместе мы достигнем того, что аграрный сектор в Украине будет ведущим. Труд аграриев, кто работает на земле, нормально оплачен. Фермеры будут зарабатывать серьезные деньги, которые будут вкладывать в аграрный бизнес. А Балтские районы Украины будут процветать и идти вперед. Спасибо. До слова запрошується депутат Одеської обласної ради, голова Балтської районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», керівник селянсько-фермерського господарства «Прогрес» Лазаренко Михайло Дмитрович. Шановні учасники та гості нашого аграрного форуму, перш за все я хочу подякувати щиро сердечно всім людям, які знаходяться в залі, які приїхали, знайшли можливість прийняти участь в цьому форумі. І, як сказав Олег Володимирович, сьогодні дійсно, будемо казати, важливі теми будуть підніматися, тому що ви знаєте, що металургії і тяжелої промисловості як такової практично на Україні вже не існує.
Єдиний локомотив, який може втримати і втримує Україну на плаву, це все-таки аграрний бізнес, якщо його можна так уже назвати. Звісно, Олег Володимирович на високому балконі в Одесі, він не зовсім розуміє ці питання, які перебувають на теперішній час на селі, але я можу сказати, що не так все то радужно, як він в тезісних промовах сказав. Чому я так починаю свій виступ? Тому що ми не приїхали сюди для того, щоб погладити друга по головці і сказати красиві слова. Ми приїхали вирішити питання і прийняти сьогодні дійсно резолюцію, щоб нас почули. Тому що якщо ми не об'єднаємося і не станемо друг коло друга плечом, і якщо це буде просто декларативна заява, що там в Одесі є штаб, який вас буде захищати, повірте мені, що нас просто винищать і практично середнього та мілкого фермера не буде. Такі приклади вже є. Я особисто на собі відчув, коли на нас наїжджали і що таке. І в більшості всі дивилися, та ми подивимося зі сторони, чим це все закінчиться. Я можу сказати відповідально, закінчиться це дуже печально, якщо не мати сильної структури, якщо не мати підтримку від юридичного департаменту і таке інше, то сьогодні надіятися на правоохоронні органи, надіятися на прокуратуру, надіятися на суди простому фермеру просто не приходить. І то, що він казав, що відбувалося в Піщані, ми не всі знаємо, тому що ми думаємо, це Піщана далеко від нас. Це коснеться кожного, не тільки в Піщані, це проходило в Кодимі, ці такі питання були в Любашовці і таке інше. Кожний із нас питається якось це вийти. Але сьогодні все-таки я хочу подякувати Олегу Володимировичу і подякувати Вадиму Івченку, всім тим людям, які стоять і будуть підтримувати в першу чергу інтереси аграрного бізнесу. Я особисто та мої численні колеги аграрії Балтщини схвалюють і підтримують запровадження ініціативи ВО «Батьківщини» та державницьку позицію нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко, рішучі дії фракції «Батьківщини» в Верховній Раді. Але ви знаєте, що на превеликий жаль, в Верховній Раді аграрного лобі як такого немає. Багато аграріїв пройшли, але вони там швидко роз'єдналися, розумієте, тому що там же ж кормушка, вона дуже інтересна. Вони забуваються те, що вони йшли на вибори і всі кричали, що ми готові віддати свої депутатські мандати, неприкосновенність і таке інше. Коли йдуть, всі казали, ми будемо стояти горою за землю, і щоб її вона не була б товаром і не продавалась. Але, як уже сказав Олег Володимирович, ви знаєте, всі в інтернеті читали, що на превеликий жаль мораторій удалося утримати тільки на рік. Що таке рік? А це зовсім нічого, якщо структура і сівозміна в нас, яка 8 років. Тому рік нам питання абсолютно ніякого не рішає. Тому я хотів би звернутися до вас з високої цієї трибуни, що ми повинні бути єдиною монолітною силою. І ми повинні бути не просто в штабах розказувати, які ми підтримуємо. Ми в першу чергу повинні підтримувати самого мілкого, який взяв 2 гектара пая, да? і сформувати таким чином, щоб ми могли вийти на могутню, потужну силу, яку хоче об'єднати Юлія Володимирівна Тимошенко. На превеликий жаль, великої більшості в Верховній Раді немає, які б хотіли б утримати, тому що клуб по інтересам продовжує так і далі бути. Я хотів би сказати і напомнити всім нам, що хто б там що не розказував, але закон України, ніхто його поки що не відмінював. І в статті 5 Основного закону України Конституції чітко написано: «Носієм єдиним джерелом влади в Україні є народ». В статті 13 вижено: «Земля і її надра, природні ресурси є об'єктом права власності українського народу». Прикро, що ці правильні визначення написано лише для простого люду. На жаль, сьогоднішня влада, верхівка, законів не писані. Але, на щастя, в нашій державі є потужна політична сила, яку ми сьогодні представляємо. Впевнений, що робота, сьогоднішня робоча зустріч досвідчених колег, аграріїв, представників сільськогосподарського виробництва дасть позитивний результат. Спільні наші дії, і я думаю, що в нас разом, я думаю, вийде виробити стратегію, тактику і саме основне, щоб ми були єдиною монолітною командою. Дякую за увагу. Першим участь в обговоренні питань форуму взяв директор Петрівського аграрного технікуму та озвучив проблему підготовки молодих аграріїв. Вклад аграрії України в ВВП складає на сьогодні 600 мільярдів гривень. Це основна його частина. Я вам щиро дякую, що ви в таких складних умовах вирощуєте такі врожаї і добуваєте такі гроші для нашої держави. Я підтримую фермерство як основну форму організації аграрного виробництва.
Для кожного виробництва потрібна що? Підготовка кадрів. На сьогоднішній день аграрна освіта, як і більшість напрямків освіти, переживає критично-депресивний стан. Ви всі бачили і чули про перевід професійно-технічної освіти на місцеві бюджети. Механізму не було, кинули, люди по декілька місяців не отримували заробітної платні і на сьогоднішній день іще знаходяться в шоковому стані. Технікуми і коледжі, як вищі навчальні заклади, у 2016 році здійснили останній набір як вищий навчальний заклад. На сьогоднішній день законом не визначено, де ми знаходимося, в якій освіті, чи будемо ми взагалі жити. Я говорю і хочу напомнити про те, що підготовка випускників аграрних ліцеїв і училищ – це солдатів аграрного виробництва. Технікумів і коледжів – це сержантів аграрного виробництва. Не потрібно дати загубити. Питання, які потребують негайно вирішення – це удосконалити механізм фінансування професійно-технічної освіти. Друге – коригувати закон про вищу освіту з урахуванням зауважень та пропозицій, які були надані. Тут нонсенс. Приймається закон про вищу освіту, коли нема закону про освіту. Взагалі. Ми починаємо з фініша рухатися до старту. Прийняти комплекс законів про освіту. До чого я веду? Є комплекс, тобто кодекс законів про працю. Чому не зробити кодекс законів про освіту? Щоб врахувати там всі рівні освіти. Розпочати роботу Національного агентства із забезпечення якості освіти. На сьогоднішній день воно не працює і не дає можливості ні ліцензування освітніх послуг, ні акредитації навчальних закладів на продовження своєї діяльності. Проваджувати нові стандарти і перелік нових спеціальностей для більш якісного і повного забезпечення сьогоднішніх потреб аграріїв підготовки. Пробуємо економити на розвитку аграрного виробництва, освіти, медицини, культури тощо. Ці видатки в загальній цифрі не такі вже й значні. Сьогоднішня ефективність таких заходів сумнівна, тому що ми працюємо на перспективу. І основним ворогом нас всіх, членів цієї держави, це корупція на всіх рівнях. І якщо ми це питання вирішимо, ми уйдемо від дуже багатьох проблем. Питання декомунізації. Я не проти закону про декомунізацію, але його перевертають іноді таким чином, що це доходить до сміхотворища. Наприклад, село Петрівка в 1937 році було переіменовано з Петрівського в Петрівку. Зараз вертаються до цього ж питання і переіменують Курісово, тобто по прізвищу поміщика, який там жив. Ми від комуністичного минулого вертаємося до кріпосного минулого. Де ми йдемо? І ще й не врахована думка громади. 98% громади були за те, щоб не переіменувати. Верховна Рада приймає рішення переіменувати. Звернення. Творімо разом нашу Україну, кожний в своїй свідомості, кругом себе і разом в державі. Слава Україні! Хочу привітати всіх з проведенням такого гарного заходу і аграрного форуму. І хочу сказати, що саме такі заходи дають нам сьогодні можливість якнайякісніше, якнайшвидше вирішувати ті питання, які у нас виникають в сільській місцевості. Обговорюючи сьогодні питання рейдерства, хочу зазначити, що дуже важливо мати сьогодні якісну інформацію про стан та використання земель у нас в районі, у нас в сільській місцевості.
Починаючи ще з 2000 року, коли була проведена аграрна реформа, кожна влада намагалася провести інвентаризацію землі в своєму районі. В когось це виходило до кінця, в когось це зовсім не виходило, тому що мотиви були різні, в основному корисні і корупційні. Хочу сьогодні презентувати роботу, яка була проведена нашими молодими спеціалістами в нашому районі. Я її називаю «Електронна інвентаризація земель». Дана інформація розбита на дві частини. Перша – це текстова частина. Кожною основною одиницею даної роботи є окрема сільська рада. А основною одиницею кожної сільської ради є поле. Поле, на якому присутній той чи інший тип землі. Ми знаємо сьогодні, які в нас типи земель присутні. Це можуть бути частні паї, це можуть бути невитребувані паї, це можуть бути державні землі, це можуть бути землі залуження. На цій карті ми бачимо синім виділені людські паї. Тобто наклали кадастрову карту на карту Яндекс, і бачимо, де яка ділянка, який тип ділянки розміщений на цій карті. Перший масив у нас складається з 5 приватних паїв, які належать людям як приватна власність. Далі ми бачимо, що тут також присутня польова дорога. Також ми бачимо, що присутній тут ще невитребуваний пай. Там, де стоїть сам, така маркировка говорить про те, що дані земельні ділянки в нас обробляє власник цієї самої земельної ділянки, як одноосібники ми їх сьогодні називаємо. Да? Що ми можемо також почерпнути з цієї інвентаризації? Дуже важливим питанням сьогодні у нас в районі є наповнення місцевого сільського бюджету, який, як за рахунок землі, вже має більше джерел до свого наповнення. По полям 1, 4 і 5 є договори. По полям 2 і 3 договорів немає. Про що це говорить? Що договір не заключений, не зареєстрований, і ПДФО до місцевих бюджетів не сплачується. Друге, вище, якщо ми подивимося на той трикутничок, який також відноситься до цього поля, в даній ситуації це невитребуваний пай в розмірі 3,5 гектара. В більшості випадків нами проведена нами проведений моніторинг наявності договорів, договору немає. Відповідно, ставка податку від 3 до 12% також не сплачується за цей за цю земельну ділянку. Поле по попереднім, по мінімальним підрахункам, які я проводив, тільки з цих 6 кліточок, з цих 6 полів, річна недоплата в бюджет сягає 8 тисяч гривень. Якщо ми проведемо подібну інвентаризацію в розрізі всього Любашівського району, мінімальне наповнення бюджету буде складати мінімум 20 мільйонів гривень. Це сьогодні дуже суттєво для нашого такого маленького району. Кожен може звернутися до нас, перейняти цей, так сказати, полезний досвід. І ми готові поділитися інформацією, тому що дійсно ця інформація є беззаперечною як в плані боротьби з рейдерством, так і в плані наповнення місцевих бюджетів. Місцева державна адміністрація на сьогоднішній день практично усунулася від вирішення соціальних проблем. Проблем охорони здоров'я, контролю і організації. Замість того, щоб вирішувати питання дороги, чим будуть їздити діти автобусом до школи, навпаки, їх заганяють у школи, у класи комплекти або ФАП, на якому немає спеціаліста, люди по дорозі не можуть дістатися до лікарні і так далі. Мабуть, сьогодні основне завдання нашого зібрання – знайти шляхи в їх вирішення, намітити якісь плани на майбутнє. Я хочу звернутися до народних депутатів фракції «Батьківщина», мабуть, особисто до Юлії Володимирівни. Продовжуйте захищати права аграріїв, сільського жителя, тому що, як показали останні події, нам немає чого надіятись на інші партії. Селян надії іншої немає. Тому ми пропонуємо і просимо продовжити в законодавчому порядку
боротися за продовження мораторію на відчуження земель сільськогосподарського призначення не менше, ніж на 5 років. До того моменту, поки не буде створений державний банк землі, коли ті, хто хоче, кого змушують життєві обставини, підвищення цін, тарифів, змушують шукати можливість продати цей пай, щоб вони його продали державі. Законодавчо визначити, що сплата усіх податків має здійснюватися за місцем діяльності підприємства, а не за місцем реєстрації. Ну і, звичайно, право розпоряджатися землею за межами має бути у місцевої громади, не у якоїсь структури виконавчої влади. Вирішення проблемних питань сільгоспвиробника забезпечить подальший розвиток сільської громади. Я благодарна форуму, що ми тут зібрались, і що є мораторій на землю. Впереді мене багато вже розказали о землі, безправі і многих там поступках. Но я хочу теж от що сказати. Наші люди писали заявлення по поводу розбазарювання земель, по поводу урізання пайов. Если бы действительно земли не разбазаривались и действительно бралась за них оплата, как надо, то, наверное, и дороги, которых у нас нет, все в ямах, возможно, было бы сделать через сельский совет. Амбулатория, которая у нас исчезла в селе, она бы тоже функционировала. Они просто ее взяли, продали и все. Если бы воздействие было на голов сельсоветов, на депутатский корпус, действующий при сельсоветах, то, наверное, бы беззаконий и бесправия бы такого не было. Хотелось бы, чтобы были законы эти, чтобы они созданы были, чтобы люди были подготовленными в законодательном порядке, чтобы эти проводились занятия почаще, чтобы можно было простым людям объяснить их права и законности. Они фактически не понимают и не знают этого. И хорошо, что есть такие форумы, что вот на сегодняшний день комитет по рейдерскому захвату создан, что есть куда действительно будет обратиться по многим вопросам. Хотелось бы, конечно, чтобы действительно были какие-то меры воздействия на наших голов. Это не все, конечно, такие, но в основном. Наш район невеликий, але має близько 100 тисяч гектарів землі пашні. У мене прохання до Олега Володимировича Радковського. Враховуючи його добрі стосунки з Михайлом Ніколозовичем Саакашвілі, просити від сільхозпідприємств Іванівського району, хай забере отих дітей в адміністраціях, яких він розставив по районах. «23 роки, то, що могли в першу чергу депутати Іванівської ради, представники в першу чергу крупних сільхозпідприємств і фермерів, ми виразили недовіру тому голові адміністрації, що був. Що ми на це зробили собі гірше? 23 роки дівчину поставила, знущається. До чого це сьогодні привело? Розказує далі. Дивіться, в прокуратурі йдуть реформи, вона бездіє. Поліції у нас нема, вона належить Біляївці. Районного кадастру виконуючого обов'язки у нас нема. За цей рік появився огромний рейдер, який завоював не тільки Іванівський район, а 7-8 районів навколо Іванівського району, не знаю, Фрунзенський, Шаряївський, Поліс і багато інших сьогодні районів. Що сьогодні роблять? Ну, якщо сьогодні дійти до того, що керівник юридичної служби цього рейдера являється радником виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації, ви прекрасно розумієте, що в цій ситуації проходить. І коли нам сьогодні показують колеги з Любашовського району, а скажіть, будь ласка, як нам, простим фермерам Іванівського району, і не тільки простим, зареєструвати той договір, який 2-1,5 роки лежить в кадастрі, якщо нас не реєструють, а реєструють тільки цього рейдера договора? Ми на останній сесії районної ради проаналізували. 87 договорів зареєстровано тільки цієї однієї фірми. Як говорила колега з Миколаївського району Рож, знаходиться і зареєстрована в Вілічівській чи Відіопольському районі. Як нам на сьогоднішній день? Приміщення знаходиться державне в районі військоматі, кучі мішки грошей. Мішки грошей. Є договор з фермером, нема договору з фермером. На тобі на 5 років наперед, там ми порішаємо. А рішати будуть як? Поки що заключили ці всі ліві договори, нам їм реєструвати на сьогоднішній день не дають.
коли вони зареєструють, потім прийдуть землевпорядники отакі з такими кулаками, і вони там поставлять колишки, де чия земля. Оце сьогодні це реальність явилося, Олег Володимирович, коли появилось безвластя повне не тільки в Іванівському районі, просто немає влади. Слідуюче питання. От Ляшко, це вже до народного депутата Вадима Євгеновича, от кричить, ми на конкурсах, ми на конкурсі. Який нафіг конкурс? Про що ви говорите? Про який конкурс іде сьогодні мова, коли ні один гектар землі в Іванівському районі, цей рейдер з Арабських Еміратів йдуть там мільйони, десятки, сотні мільйонів доларів. Були останні торги, наш один голова колгоспу попитався поторгуватися. Ну і чим це кончилось? Дійшли до 3600, потім він бідний упав, говорить, мені оце маленький кусочок, на тобі здоровий, тільки не забирай хоча б це. Оце такі торги чесні, прозорі. Слідуюче питання. Коли хоч у нас буде, це на сьогоднішній день, от дивіться, обласний державний кадастр. От відкрито я, 5 років сьогодні оформляю ту земельну ділянку. Їй знайомі, їй третє, четверте, п'яте. Подав всі документи. Ну і що далі? Та їх повернуть, знайдуть кому не таку, знайдуть кому не таку. І це всі Одеській області, всі фермери, і великі, і маленькі, стоять там безпосередньо в коридорах на 12-му поверсі. І з палицями стоять, і воєнні стоять, різні стоять. Вони що там, наказ отримують, тому що всі землі, як говорили, за межами. Де знаходиться? Обласний державний кадастр. Вибачаюся, обласний державний кадастр. Як там вирішити питання, я не знаю. Але щоб отримати той наказ і чесно платити оті податки, як каже Любашовка, ми готові платити. І то, якщо якийсь там маленький фермер ту дорогу між тими паями, яка є, і він цими користується, та за ті знущання, які він сьогодні отримує від держави, коли в нього забрали повністю, ну, ті 15%, поки що залишили ПДВ, одне преимущество сьогодні є. Оце все, що сьогодні залишилось. А доходи до чого? До той, хто легально сьогодні працює. Вибачте, шановні колеги, ну, коли отака безвластя ситуація, я не знаю як, у нас в Іванівському районі дзвонить налогова поліція перед збором соняшника. Такого абсурда я не знав ні перед якою, вибачаюсь, отою владою, бандитський чи як називали. Налогова поліція дзвонить, каже, ми тобі прийдемо, будемо насіння соняшника на головках цих будемо рахувати, урожайність виявляти, бо може ти чогось там не доплачеш. До чого ми далі йдемо і як ці всі питання вирішувати? Питання на сьогоднішній одне. Я знаю, що ні Вадим Євгенійович Івченко, на жаль, їх на сьогоднішній день не вирішить, ні Олег Володимирович. Ну, якщо ми найближчим часом не наведемо хоча б елементарного порядку в державі, що якщо сьогодні є зареєстрований договор, він виконується. Ну якщо нам сьогодні не дають навіть їх зареєструвати і не дають державного того, ну, адміністрація є сьогодні, вона не бере на роботу виконуючи обов'язки голови райдержадміністрації. Всі зайняті територіальні реформи, об'єднання громад, сільські голови, не знаю, він буде він робити чи він не буде робити все. І от район от знаходиться в такому, звиняюся, плаванні десь конкретно в космосі. А ти сьогодні фермер, ніхто сьогодні не просить у держави вже ніякі кредити. Знаєш, їх ніхто нічого не дасть. Ніхто не просить ніяких пільг. Якщо, звичайно, можна, Вадим Євгенійович, хоча б збережіть оте, що сьогодні є, тому що, наскільки я знаю, що в тому новому бюджеті, що закладається, що фермери, сільгоспвиробники переводяться на загальну систему оподаткування. Так я говорю, чи не так, Вадим Євгенійович? Що на загальну систему оподаткування. Ну, тоді далі. Як мені сьогодні працювати, як отой рейдер, який конкретно є в Іванівському районі, він і так цих 20%, він експортер, получає того ПДВ. І в нього таких підприємств сотні зареєстровані по всій Одеській області і не тільки. Він буде платити налог на прибуток? Я задав, зробив депутатський запит у податкову інспекцію. Скільки цією фірмою, яка така велика, я кажу, мішки грошей носиться, заплачено податків в бюджет Іванівського району? Во, ноль. Скільки заплачено, наприклад, прибуткового податку в 2016 році, коли 87 договорів за заключення цього договору давали від 5 до 25 тисяч чорним налом? Ноль заплачено. Влади немає в районі. І от реформи. Михайло Ніколозович, реформи, об'їжджають молодіж. Не повернемо нічого, втратимо, на жаль, шановні друзі, все. І залишаться
Тільки ті, хто має особистий пай має, або, можливо, батьківський ще чого-то. Якщо тут думають, що от великі стоять по 3, по 5 тисяч гектарів землі, 25 тисяч гектарів, та не встоїть ніхто сьогодні. Заходить, є пай, наприклад, Михайло Дмитрович дає там 3 тони, та він 6 дає. Він 6 дає, і той пайщик побіг, він не розуміє, що він робить. Забуде про все добро, що зробив Михайло Дмитрович, про все добро. Про церкви, про пам'ятники все забув. Ухватив ті гроші, потім схватився за голову. А далі що буде? А далі буде то, що роботи, відповідно, в селі ніхто мати не буде, однозначно. Коли не буде мати роботи і не буде сплачено податків, яка там буде, перед цим говорили, школа, лікарня? Да нічого не буде. Отак, як в моїй рідній Полтавщині, от зайшов такий рейдер, район повністю вибив, і ходить, і звиняюсь, в одному селі тільки 6 чоловік працюючих. Остальні спиваються, грубо говоря, ті, хто має земельні паї, а хто не має, стоять і жебракують. Дякую за увагу. До слова запрошується депутат Одеської обласної ради Петровський Сергій Олександрович. Вчера был день Балты. Я хочу поздравить всех присутствующих аграриев из города Балты, из Балтского района. Пожелать вам всего самого наилучшего и всего хорошего. У своєму виступі Сергій Петровський детально проаналізував всі ті зміни у податковому кодексі, що відбулись з 1 січня 2016 року. До чого вони призвели в сільськогосподарському виробництві та вказав шляхи виходу із ситуації, що склалась. Виходом сложившейся ситуації може являтися внесення змін у законодавство на основі наступних 4 основних положень. Перше. Введення єдиного публічного реєстру заявлень на бюджетне возмещення. Обнародование информации о состоянии возмещения НДС в размере отдельных налогоплательщиков и заявленных ими к возмещению из бюджета сумм НДС. Я думаю, ни для кого не секрет, что существует ряд предприятий, которые близки к власти, которые получают НДС в первую очередь. При этом все остальные аграрии, несмотря на то, что они подают на возмещение, его реально не получают. Второе. Введение обязанности возмещения НДС исключительно в порядке очередности поступления заявлений. Третье. Возобновление хотя бы до 1 января 2018 года действия специального режима налогообложения. Четвертое. Запрет отмены контролирующим органам сумм налогового кредита по формальным признакам. Вы также, думаю, каждый из вас сталкивался, когда приходит фискальный орган и по фиктивному поводу может перевернуть всю бухгалтерию предприятия. Все участники аграрного рынка Украины однозначно сводятся во мнении, что существующая система налогообложения в агропромышленном комплексе Украины – это путь в никуда. Пересмотр этой системы путем поиска компромисса между аграриями и государством является чрезвычайно важным, а я бы сказал, даже жизненно важным. Если не будет компромиссного решения, то стоит ожидать дальнейшего девальвации национальной валюты, подорожания продуктов питания, закрытия минимум 100 тысяч рабочих мест в ВПК. В животноводческом секторе уже произошло сокращение на 20 тысяч рабочих мест с начала года, а в птицеводческом на 25. С начала года, и, кстати, вот эти цифры без данных домохозяйств, Украина потеряла более 5% поголовья рогатого скота и более 15% поголовья птицы. Лишение национального сельскохозяйственного производителя любой государственной поддержки, увеличение налогового давления с введением рынка земли. Слава Богу, вчера была принята его пролонгация на моратория на один год, но я думаю, что этого мало. Все эти факторы не позволят украинским аграриям конкурировать на равных с иностранным капиталом, как на внутреннем, так и на внешнем рынках. В завершении хочу сказать, что анализируя политику государства в отношении ПК Украины, к сожалению, напрашивается только один вывод. Происходит запланированное и методичное уничтожение аграрной отрасли нашей страны. Вследствие этого процесса сотни тысяч людей потеряют рабочие места. Мелкие и средние аграрные производители перестанут существовать. Продовольственный внутренний рынок Украины будет полностью зависим от крупных аграрных корпораций. Многократно вырастет доля импортных продуктов питания на рынке Украины. Существенно снизится валютная доходность государства. И я полагаю, что только вместе, оказывая давление на власть, мы сможем изменить существующую тенденцию. В противном случае аграрный сектор Украины ожидает практически полное уничтожение. И я очень рад, что под эгидой инициативы партии «Батьківщина» был проведен аграрный форум на юге Украины, сегодня проходит аграрный форум на севере Одесской области. Я полагаю, что результативной частью нашего форума будут внесены ключевые проблемы и ключевые темы аграрного сектора, и
Я полагаю, что только вместе, я не думаю, что фракция партии «Батьковщина» в Верховной Раде сможет добиться колоссальных изменений, хотя она делает все, что возможно. Я не убежден, что на уровне облсовета Одесского мы тоже сможем перевернуть горы. Но если мы все вместе будем действовать, и обязательно при вашей поддержке, при поддержке аграриев, тогда мы добьемся успехов. Спасибо. Я хотів би, щоб все-таки люди піднялися з зала і висказали свої точки зору на це чи інше питання. Це людина, яка добровільно пішла в Збройні Сили України, учасник антитерористичної операції. Я скажу, бо воно в мене болить на душі. В мене вся земля розроблена, як вам сказати, ну, екскаватором. Тобто я заходив в ліс, все це розробляв. І так я вивів цю землю, як таке, до того, що вона почала давати прибіль. На сьогоднішній день мою землю починають виставляти, бо вона вже комусь нравиться. А тепер скажіть, як раніше казали, що в кожному селі є там розпайована земля, землі запаса і все остальне. Воно, ця земля до жителів села там того чи іного, там Кармелюковки, обжили. На сьогоднішній день ми ж у ці торги, фактично, не допускаємося. Ну, тобто ми не знаємо, коли вони там торгуються, скільки вони що. Нас тупо викидають звідси. От ви всі, і всі ми приймаємо в цьому участь. Ми стараємося зібрати ту копійку, щоб теж той самий скупку оту йти. А тепер ж, ось до нас є шановні делегати. Чого не сказати? Ніякої продажі, ніякої оцеї аукціонів. Хочете аукціони? Пожалуйста. Аукціон, наприклад, на Кармелюковці, да? Між жителями села Кармелюковки. Нащо ви туди ефіопів пускаєте? Чого? Ну, об'ясніть мені. Якщо вже там, я вже так вважаю, якщо вже якийсь там фермер, вже ну, не може, чи по состоянню здоров'я, чи ще щось. Пожалуйста, між своїми, щоб село не пропадало. Дайте між своїми, хай другі люди роблять. Куди ви пускаєте на 50 років? Спасибо. Чи дякую. Слава Україні! Після Нового року в мене з кожного року продлевався договор. Ну, з року в рік, поки робилися документи. Зараз підходить опять Новий рік. Мені цей договор або продлять, або не продлять, або як мені бути далі. Зараз я врожай зібрав, чи засіювати землю, чи не засіювати. Земля, якою я користуюся, виставлена на аукціон. Шановні колеги, я дуже вдячний, що сьогодні нас зібрали на цей форум, щоб ми обговорили наш безпреділ, нашу анархію, яка сьогодні розвита в нашій Україні. Нас продають на місцях, а ми в Донецьку воюємо, захищаємо. Кого ми захищаємо сьогодні, якщо на місці продають? У нас таке земельне беззаконня. У нас, я представник, не представник Щиряївського району, у нас землі багато гектар на пай, а горна місцевість, ми в совєтські времена все время називалися зона Чорнобильською зоною, зона ризикованого земліділля. І 9,93, 10,50 на пай, концентрав колгосп якому. І в нас гори свише 5-7 градусів повирізали, перевели їх у пасовища. Ці пасовища в нас повирізали, хоча вона повинна по закону бути в нас, в нашому відомстві. Їх тепер правящі клоуни, ці пацани з дитячого садика, що сьогодні правлять нами, передають нам в оренду нашу викрадену землю по 1375 рублів гектар. Оце таке. Тепер, значить, так, другий вопрос. Що це про продаж землі, що починають продаж. Це буде останній вздох України. Вони вже все в нас перекрали, осталося ще вкрасти тільки землю. То я прошу, щоб вони зараз продлили це мораторій, це мало буде. Значить, треба, щоб на Верховну Раду винести проект, щоб вони прийняли рішення, як ми в районі організуємо похоронне бюро по всій Україні. І будемо прощатися з Україною. Тепер закупити іноземну техніку треба, бульдозери, карпатці, погрузчики, щоб ми
могли нагортати кургани, і щоб наші внуки і правнуки вспомнили, що колись у нас була Україна. То треба ці всі питання піднімати, кав. Не дай Бог, за нами ніхто не треба. Цей продаж землі піде, це буде останній вздох України. Почому, розумні, в нас один істочник житті – це осталася земля. Що ми в неї напорпаємо, то будемо і мати. А тепер розумні люди не продадуть. А тих алкодрони сьогодні, яких розвелося, попродають, попропивають, а потім будуть ходити грабити, шукати средства существування. Це так воно буде. Доки ми будемо терпіти корупцію на місцях, доти будемо нищими. Нас обирають і оберуть до нитки. Шановні, сьогодні хочеться висказати мені одне. Дай Боже, щоб цей форум хоч трошки вплинув на нашу таку сутужну, на наше таке сутужне життя. Я хочу звернутися до депутата Верховної Ради. Вас делегували сюди почути нас. Але не тільки почути, тому що кожен виходить і розказує про наші біди. І ви бачите, всі повторюються в одному. Обібрали, обікрали і випустили голими і босими. От будь ласка, там на верхах, думайте, ми вас обрали, ми вам довірили. І якщо треба наша підтримка, ми будемо підніматися. Ми не раз бували на майданах і під стінами Кабміну. Ми не раз виступали і говорили. Але, на жаль, іде гірше, гірше і гірше. Якщо в нас немає влади, а дійсно керівництво прислало на райони людей некомпетентних, непрофесіональних, а тільки таких, які дивляться, з чого б їм сьогодні поповнити свій карман. І обирається опять же той самий круг прихильників до голови адміністрації чи голови райради. Круг тих, хто буде його підтримувати. І ті, хто є ніколи проти нього не виступить. От до цього воно йде. А все починається знизу, а верніше кажуть, треба з голови. Неправда, воно ще й в низах закладається. Якщо народ хоче добитися якоїсь правди, треба не боятися і сьогодні казати, і вдома казати, і на сесіях підніматися. Шановні, доки не будемо говорити голосно, і доки не будемо не просити, а вимагати дотримання законів, доки будемо так жити. І слава нашій Україні, що вона є, і слава вам, що ви сюди приїхали і не боїтесь. І ще хочу сказати, піднімайтесь і говоріть голос. Якщо ні, значить тоді дайте слово депутату Верховної Ради, і ми почуємо від нього, що хоче наша влада зробити для людей. Дякую. Тут багато хто говорить, да, за паї, за все, а я живу не там, де дають паї. І тут є представники, теж депутати нашої сільської ради, і так само від районної ради, де я живу в совхозі. Совхоз у нас називається Новоселівський. І дослідне господарство. Я хочу звертатися до депутата Верховної Ради, щоб ви нас почули. Нас обікрали і так обікрали, що ми не тільки не маємо клаптика землі, а люди в нас такі нищеті живуть, що не мають за що навіть хліба купити. Отак ми живемо 18 кілометрів від Катовська, від Подільська. Та й ще нам допомагає цей совхоз обдирати. І голова райради наш, і наша прокуратура, все на світі. Ніхто на це не звертає уваги. Люди писали, люди складали ініціативну групу, їздили в Київську академію. І одне тільки, що ми узнали, що Київська академія нас продала. Що нас з нами робити? Як жити цим людям? Я хочу, щоб ви, як депутат Верховної Ради, за якого ми голосували, за якого ми вибирали вас усіх, щоб ви прямо з трибуни звернулися до правових органів, щоб вони розібрались, хто прийшов нас банкрутувати. Це Новоселовське опитне хазяйство Подільського району. Шановні добродії, я думаю, що ми надамо слово Івченку Вадиму Євгеновичу підвести підсумки і почути відповідь від народного депутата. Знаєте, я хотів про одне говорити, але оскільки піднялись деякі питання, я хотів би якось так розказати, щоб ви зрозуміли саму концепцію, до якої нас тягнуть і що буде відбуватися з країною.
19,9 мільярдів за минулий рік було відшкодовано трейдерам. І вони будуть викупати ці паї всередині поля, тому що вони будуть давати більше. А викупили, вибачте мене, там 5-6 паїв, все, а як обробляти, що робити? І повірте, це піде країною хаос. Великий бізнес сьогодні дивиться на Україну, і тому у нас відбувається призначення голів обласних адміністрацій, людей не з України, тому що їм ставлять завдання. Завдання, одне добре завдання, воно, в принципі, для всіх нас добре. Антикорупційне. Бізнесу корупція не потрібна. Будь-якому бізнесу, починаючи від маленького, закінчуючи великим. Але інше завдання – продати. Тотально продати тим, хто має гроші, хто має дешеві гроші. І все продадуть. Всі капіталістичні країни колись приходили до ринку. Всі. І ви не виключені. Але є три стовпи, на яких сьогодні це має ґрунтуватись. Перше – це законодавче забезпечення. Починаючи від передачі землі територіальним громадам, вирішення питання спадщини, наповнення державного земельного кадастру, ведення просторових даних, відповідальності нотаріусів, реєстраторів, ну і взагалі таких прозорих земельних відносин. Починаючи, а це ж не один закон. Друге – це фінансова складова. Всі мають мати рівний доступ. Якщо у нас зміниться підхід до аграрної політики і взагалі до аграрного устрою, якщо ми будемо як оту рослину ростити маленького, дрібного, сімейного, знаєте, під бізнес-плани, бо дуже багато проєктів, які є в Європі, вони йдуть на все. Ось тобі на обладнання, ось тобі на гігієну доїння, ось тобі, якщо молодий заходить в село, а якщо він заходить в село, йому ж потрібен ще дешевий кредит на будівництво житла. По нашим даним, сьогодні можуть спокійно перейти добровільно в сімейні фермерство 500 тисяч. Поки, по нашим даним. Можливо, більше, можливо, менше. Але повірте, 500 тисяч множити на 4 – це як мінімум 2 мільйони. А ще ті, кого вони будуть брати на сезонні роботи – це люди, які будуть… Це зайнятість. В селі ж ніколи не буде роботи. Робота тільки буде з землі. І поки не зміниться у нас і аграрний устрій, і аграрна політика, поки вона буде отак от в хаосі. Тому що чому ж хоче ринок землі? Тому що в хаосі сьогодні можна взяти. І повірте мені, ті господарі, які мають землю, вони мають це чітко розуміти. Чітко розуміти, будуть забирати паї, і ви виходили ж про це говорили. Просто будуть здавати і продавати. $2000 ніхто не дасть, а вони дадуть, бо в них є. І ці кошти вони не заробили оціми роками. Рейдерство. По оподаткуванню я сказав, що може відстоюватись питання по спецрежиму для тваринників, ті, хто займається вичівництвом, садівництвом, тепличники, вони ще хочуть туди вписати цукрові буряки. Подивимось. Я думаю, що спецрежим, тільки в іншій формулюровці, може бути відстоюний тільки для м'яса і молока. Для птички і для яєчка, на жаль, не буде. Але вас це не стосується. Якщо ми говоримо про ринок землі, потрібно прийняти десь 17 законів. Законів. Один комплексний змогли, і то з боєм, про спадщину. Чому ми запропонували сьогодні займатися рейдерством? Поїхали в Кропивницький, кожна друга людина виходить, і він не хвилює оподаткування, там, не хвилює ж рейдерство. І нам дають дані з обласної ради, 3 тисячі захоплень, з них 2700 вдалих. Вирішили створити. Тому що виходять, кажуть, у інших партій нічого нема. Це фантоми. У вас є партійна структура, у вас є люди, у вас є депутати. Включіть весь ресурс, допоможіть нам. Ми зробили центральний штаб, ми запропонували партійним організаціям зробити обласні районні. І коли звернення йдуть, вони відразу ж, тобто є гаряча лінія, вони відразу ж переходять на район, і районні депутати мають реагувати. Децентралізація. Ви знаєте нашу політику. Ми категорично були проти, коли забирали базові податки з сільських територій і з міст районного значення. Категорично. Ми казали про те, що якщо йде об'єднання, можливо, не 25% ПДФО, там, до 60% для того, щоб якесь там спонукати до об'єднання і так далі, але все ж це має бути на добровільних засадах. І знаєте, мені відверта розмова, коли ще я не був депутатом,
а був керівником дирекції асоціації, я зайшов до керівника комітету, тоді Жвані. А він мені так і каже, і люди, повірте, умні, вони чітко розуміють, які що от відверто, які дійсно думають і кажуть, вони дійсно розуміють. От мені сказав, Вадік, да ніякої без грошей децентралізації Україна проводити не буде. Тільки змінилася влада, побіжали. Причому такими темпами, що ми дивуємось. Ну, разве Польща так робила? Якщо ми говоримо про досвід Польщі, вона 8 років це робила. Але спочатку вона дороги зробила по 12 мільярдів щорічно, вона брала з європейського бюджету. По 12 мільярдів на інфраструктурні проєкти. І коли вони приходили до села, тоді ж можна було говорити, слухайте, давайте вас тут закриємо, але ви будете ходити в ту школу, там басейн, там те інше. Добиратися, ми ж вам зробили 3 кілометри дороги, біжать можна, ось вам остановочка. А де воно там буде заправлятися? Ось вам кошти, ось вам скільки податків. А де там остановочки, а де там що, а де як буде там довози, а якщо там ремонти, якщо сервіс і так далі. Вони ж всі ці питання задають. Ніхто ж не хоче свою дитину залишити посеред дороги в полі. Вони вкладали кошти 8 років в інфраструктуру, усе інфраструктуру. Вони робили бюджетну децентралізацію, давали податки. І не 60. Ви це розумієте? А тоді вони прийшли і сказали, ну ми майже все зробили, ну що ви тіряєте, ну давайте от об'єднуйтесь. І тоді вони об'єднали всі громади. У нас же зовсім по-іншому. У нас грошей немає. Так вони дають деякі останні кошти з фонду регіонального розвитку. Але вони дають на ці 200 громад, які об'єдналися об'єднані. А якщо їх буде 1000, а де брати кошти? На всіх же не вистачить, і ми це з вами розуміємо. А хіба вони вам землю передали? 2 роки я вже депутат і 2 роки б'юся за те, щоб передали землю територіальним громадам. А знаєте, що зробили? Всі закони відхилили, зробили свій. Компромісний. 43-55. Землю якоби вони передають. Але ліс з'являється, ну, для мене децентралізація – це територіальні громади, які розпоряджаються, ведуть все, а далі над ними нагляд, щоб не було зловживань. Це має так бути. І все, з'являється 3-й рівень. Їм віддали ліси, природозаповідний фонд, річки, озера, облдержадміністрації. Розчерком пера однієї людини можуть вирізатися ліси, будуватися котеджні містечка, знищуватися там частина природозаповідного фонду, віддаватися по ним. Розчерком пера, розпорядженням голови адміністрації. А що передають вам? Моя правка говорить про те, що ну, якщо вам передають базу даних, і ви бачите, що у вас в селі вільної землі немає, крім там якісь. Якщо ви бачите, що у вас там по 30, по 40 років, по 25, а ви ж розумієте, що термін договору залежить від того, хто скільки дав. Ну навіщо вам база даних, що у вас є 700 гектарів, з них 700 в оренді, один на 25 років під 3%, а інший на, там, я не знаю, на 15, під 3-2%. Хіба ви не можете для громади збільшити орендну плату, щоб вона була середньою по регіону чи по району? Там до 7 чи там, до 6-7. Можете? Можете. Але за їхнім договором, законом не можете. А якщо ви зробите схему планування території? Тут у вас інвестиції, тут у вас хтось вирішив переробку зробити, тут ви вирішили парк зробити. Тут у вас, я не знаю, там прибережна зона, там, тут ще щось. Тут вирішили дорогу провести, тут ще щось. Ви не можете це зробити. Тут ви цільове призначення, котеджне містечко, тут ви погородництво вирішили віддати. Ну, не знаю, ну якось так. Ви маєте свою територію самі вирішувати, що робити. Ніхто вам не дає таке право, поки не закінчиться термін договору. І підняти плату за оренду по середньому, для того, щоб ці кошти зайшли в місцевий бюджет, ви теж не можете. Натомість на вас навішують повноваження. Ви будете вести документацію, ви будете відповідальні за ведення просторових даних. Тобто будуть накладки, відповідальність. Ви маєте тепер робити землевпорядні роботи або оплачувати, дивитися за веденням документації і так далі, і так далі. Ось така децентралізація. Мало того, вони ще антиконституційну норму по землям КСП ввели. Півроку дається. Розпаювати все інше. Сільську раду. Державні підприємства, мільйони гектарів. Знаєте, кому віддали? Губернатор. Тепер голова адміністрації, це хто мені казав там за академії і так далі. Він буде формувати список
коли буде прийнято рішення про приватизацію. Якщо ми говоримо про академію, там через закон воно піде. А ще є 1 мільйон гектарів у Міністерства аграрної політики. Він буде робити список. А знаєте, як це робиться? Прийдуть до вас, до всіх, скажуть, пиши, завтра отримуєш 2 гектари, але ось тобі юрист, він буде твої інтереси представляти. Але йому напиши, що він може договір оренди підписати на фермерське господарство. Все. Дадуть, розпаюють людям, дадуть там якусь мінімальну ставку, але візьме те фермерське господарство, на яке покаже пальцем голова адміністрації. Іначе він вам не підпише цей план, тобто перелік людей, яким будуть надаватися акти. Все. І мені здається, що якщо ми рік будемо ще терпіти таку політику, а останній штрих буде це продажа землі, в країні, де всі монополії, в країні, де продана земля, де національна безпека залежить від декількох людей, які будуть формувати свої верховні ради, свої уряди і ставити своїх президентів, ми будемо в цій країні рабами. Без землі тільки в кордонах. І нам потрібно боротися. Бо наші діти залишаться тут. Тому я готовий відповідати, скажу відверто, ми боремось, ми максимально вам розповідаємо, їздимо, ми вимоги читаємо. І наш вектор явно не латифундистський. Наш вектор – це середній, це маленький і це сімейний. Оце є те, що виведе нашу аграрну країну на новий рівень. Я вам дякую. Ми послухали доповідь народного депутата і обговорили проблемні питання і хочемо запропонувати резолюцію форуму нашого сьогоднішнього аграріїв Півночі Одеської області. Наша земля – наша Україна. За останні 2 роки зміни чинного фіскального законодавства суттєво погіршили фінансову спроможність фермерських господарств, зміни до податкового кодексу та інші подібні інновації. Запроваджені урядом Яценюка в бюджеті 2016 року залишили працівників галузі без значної частини обігових коштів, що призвело до збільшення собівартості виробленої продукції, зниження рівня її конкурентоспроможності, а також зростання заборгованості господарств агропромислового комплексу. Уряд Гройсмана продовжує цю політику та пропонує з наступного року запровадити нищівну для сільського господарства країни систему оподаткування. Сьогодні він пропонує повністю скасувати спеціальний режим сплати та повернення ПДВ з наступного року, що задасть лише прямих збитків аграрним підприємствам на суму більше 20 мільярдів гривень. Якщо ситуацію терміново не змінити, це призведе не лише до значних втрат в галузі та зменшення конкурентоспроможності її продукції на світовому ринку через штучно збільшену собівартість, а й до прямих збитків державного бюджету через падіння рентабельності галузі та збільшення частки тінізації ринку аграрної продукції. Також впродовж останніх 2 років через недолугу політику нинішньої влади суттєво посилились рейдерські атаки на фермерські господарства, що завершуються незаконним захопленням їхнього майна та врожаїв. Часто рейдери діють спільно з державними реєстраторами та правоохоронними органами, що підкреслює провальність реформування останніх з боку уряду та МВС. Представники агропромислової галузі та фермерських господарств Півночі Одеської області вимагають від уряду та парламенту продовжити мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення до 2022 року, повернути систему оподаткування сільськогосподарських виробників, яка існувала до 2016 року, запровадити єдину систему, стратегічну підтримку сімейних ферм, надавши їм 5-річні податкові канікули та звільнивши від перевірок контролюючими органами. Зберегти пільговий режим оподаткування податку на додану вартість для малих виробників, які використовують площу угідь до 500 гектарів, в тому числі для виробників тваринницької продукції, продукції овочівництва, садівництва, виноградарства. Посилити боротьбу з посередництвом в сільськогосподарській галузі, посприяти збільшенню закупівельних цін на сільськогосподарську продукцію, передусім галузі тваринництва, що забезпечить рентабельність даної продукції та підприємств, які її виготовляють. Відкликати законопроект номер 4010А про емфітемзис землі сільськогосподарського призначення, яким в порушення Конституції передбачається продаж землі без дозволу народу. Посилити боротьбу з незаконним захопленням майна сільськогосподарських підприємств та фермерських господарств.
Вимагаємо від президента України в разі неврахування зазначених вимог у Законі про державний бюджет на 2017 рік скористатися правом вето та повернути до Верховної Ради зазначений закон. Аграрна галузь потребує не так державної підтримки, як прозорих, простих та незмінних правил роботи. Лише тоді у вітчизняний агробізнес прийдуть іноземні інвестиції, розраховані на довгострокове партнерство із вітчизняними виробниками. Ставимо на голосування резолюцію із доповненнями. Хто за? Резолюція прийнята, ми її передамо народному депутату і розішлемо в кожну організацію кожного району, щоб ви могли передати своїм главам адміністрації. Дозвольте форум аграріїв півночі Одеської області оголосити закритим. Ще не вмерла України ні слова, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Захід дуже-дуже потрібний. Так як сьогодні в аграрному секторі, який сьогодні є, мабуть, найдієвіший, основний в Україні, який ще не знищений, що після цього були якісь позитивні результати. А ті всі проблеми, які були сьогодні підняті по оподаткуванню, по рейдерському захвату землі, по оформленню, по аукціонах, по продажі землі, звичайно, це сьогодні номер один. Якщо вони не будуть найближчим часом вирішені, то питання стоїть не тільки в тому, що будуть ферми чи не будуть, а в тому, як говорили багато виступаючих, взагалі бути державі України чи не бути. Під гідою партії «Батьківщина» зараз по всій території України проводяться аграрні форуми. Буквально вчора состоялся аграрний форум по северу Одеської області в місті Кілля. І сьогодні состоялся аграрний форум в місті Балта для северних районів Одеської області. Присутствовало дуже багато людей, дуже багато аграріїв, це спеціалісти свого діла. Вислушувались різні мнення і аграріїв, і народного депутата, і депутатів Одеського обласного совету. И, безусловно, по результатам этого форума была принята резолюция, которая будет направлена во все государственные органы, обязательно в аппарат президента и кабинет министров Украины, ну и районные власти. Это очень важная тематика аграрная, поскольку, по нашему мнению, наше государство осталось то, что ни в коем случае не должно быть продано, это земля. И благодаря наличию земли, которая есть в нашем государстве, а, кстати, эталон чернозема взят именно с Украины, с Кировоградской области, и благодаря этому наша страна может развиваться. Если сейчас аграрию додушить окончательно, то и по большому счету на нашем государстве можно будет поставить точку. Я очень рад, что такие форумы проводятся. Я думаю, эта волна форумов пройдет по всей стране. И я очень рад, что именно «Батьківщина» является инициатором этих форумов. Полагаю, что будет определенный результат. Продление моратория на продажу сельскохозяйственной земли – это прежде всего компетенция Верховной Рады Украины. Я с радостью хочу сообщить, что на прошлой неделе у нас была пленарная неделя в Верховной Раде, и в пятницу был проголосован закон, одним из авторов которого является Юлия Тимошенко, о продлении моратория о продаже земли на один год. Вы знаете, что первоначальное чтение закона мы просили продлить мораторий до 2022 года. Но, к сожалению, из-за мощного аграрного лобби, огромного количества латифундистов, которые, крупных латифундистов, которые есть в Верховной Раде Украины, это сделать не удалось. Мы сумели продлить, наша фракция сумела добиться того, что этот мораторий продлен на один год. Я считаю, что это маленькая, но победа. Я уверен, что отстоять право народа на свою землю – это все равно, что отстоять родину. Землю и родину мы знаем, что продавать нельзя. Сельскохозяйственная земля – это 76% всей земли нашей страны, нашей Украины. По сути дела, продавая безрассудно землю, мы
продаем родину. Бесспорно, все капиталистические страны приходят к рынку продажи сельскохозяйственной земли. Но прежде чем это делать, мы должны получить кредитные ресурсы. Мы должны добиться того, чтобы земля продавалась на аукционах только в том районе, где люди действительно работают на землю. Мы должны сделать все, чтобы крупный западный капитал и иностранные инвесторы, которые будут заниматься спекуляцией, не пришли в аграрный сектор, потому что они будут ее покупать, продавать, и в конечном итоге вся земля останется у китайских инвесторов, а все жители Украины, которые работают на земле, будут просто батраками у китайских латифундистов. Я уверен, что наша партия получит поддержку аграриев. Это показали форумы. Вчера мы проводили форум в Кильи, это был форум аграриев юга Одещины. Сегодня форум аграриев севера Одещины. Я вижу полную поддержку политики нашей партии. Я вижу полную поддержку того, что делает наша фракция в Верховной Раде, что мы делаем в местных советах, в областном совете, наше всеукраинское объединение «Батьковщины». И когда есть такая поддержка громады, я уверен, что мы победим, и я уверен, что мы придем к цивилизованному рынку земли, а продать за бесценок землю транснациональным корпорациям мы вместе с украинским народом не позволим. Я уверен, что мы победим, и я уверен, что мораторий на продажу сільськохозяйственної землі нам удасться продлити до 2022 року. Кожен депутат має приїжджати в області, в райони і спілкуватися з тими людьми, які працюють на землі. Я у фракції «Батьківщини» веду земельний блок, аграрні питання, децентралізацію. Мені дуже приємно, що люди встають і кажуть про свої проблеми. Деякі ми намагаємось вирішити, і деякі вже вирішили. Я розказав про антирейдерський закон, люди це бачать. Я розповів, що мораторій – це теж наша заслуга. Я розповів про те, що нас чекає, і що аграрна політика сьогодні відбувається тільки на користь великого латифундиста, тому що вони колосальні кошти кожного місяця отримують як відшкодування, живуть трейдери, але той виробник, який працює на селі і цими руками виробляє цю продукцію, він, по суті, загнаний тією податковою системою в угол, і він буде з наступного року повністю, у нього будуть забиратися бігові кошти. Ми доносимо нашу позицію, ми доносимо альтернативу, кажемо, що є влада, є альтернатива. Ось дивіться, як ми сьогодні бачимо. І повірте, без зміни аграрного устрою ми можемо втратити цю країну. Тому що 200 людей постійно збагачуються, а на селі живе 15 мільйонів людей голодних, босих, на яких проводять експерименти, на яких проводять децентралізацію, яких об'єднують. І це звільнення сільських територій. Це, по суті, ті території, які будуть далеко від центру знаходитись, люди будуть виїжджати, бо нема роботи, нема можливості обробляти землю, нема доступу до кредитів, до нічого, і люди будуть звільняти ці території. Тому дуже важливо донести позицію, дуже важливо показати альтернативу, і дуже важливо показати те, що ми вже зробили, що ми не з пустими руками повертаємось назад до людей.